І ось мені щойно повідомляють, що в Верховній Раді обрали суддів. З нами на живому зв'язку Євгенія Мотрич. Женю, то які результати голосування? Доброго вечора ще раз, Віто. Насправді, от буквально кілька хвилин тому спікер з трибуни оголосив про результати голосування депутатів. Отже, голосувало 268 депутатів, лише троє з них проголосували проти всіх. Мельник Микола Іванович, який є першим кандидатом на крісло судді Конституційного суду, отримав довіру 245 народних депутатів. Сліденко Андрій віддали йому 239 за. Стритовича Володимира підтримало 203 народних депутата, Станіслава Шевчука 244 та Сергія Саса 257 за. Кажу ще раз, що троє лише депутатів не проголосували проти всіх, і щойно з трибуни оголосили про такі результати, про новообраних суддів Конституційного суду. Віто? Так, Женю, дякую тобі.